Радіо на дотик. На дотик. Світ повинен бачити все це. Так. І навіть там через творчість. Хтось там, як і ми, створює картини, але ми вирішили таку створити інсталяцію, через яку ми спробуємо до світу донести те, що відбувається у Запоріжжі. Інсталяція ця називається «Кривавий слід війни», і вона присвячена всім жертвам. Якраз от ви її там зараз викладаєте у нас на екрані, бачать наші. Так. Вона присвячена всім жертвам, не тільки там Запоріжжя, а й Запорізької області, тому що ми спілкуємося також у своїй діяльності із багатьма переселенцями, і вони кажуть, що деякі речі такі у області відбуваються погірше, ніж у Бучі, у Гостомелі. Угу. Це в нашій Запорізькій області, так, на тимчасово окупованій території. Після деокупації, я думаю, там ми побачимо не одне жахіття, на жаль. Бо і коли Київщину звільняли, потім коли Харківщину звільняли, як правильно написала там тоді Анастасія Багаліка, що спочатку на звільнену землю приходять, там, де наші захисники, приходять ця велика радість, і виходять живі, які зустрічають наших і вдячно їм кажуть перші ці слова, а потім виходять мертві. І потім ми бачимо мертвих, які показують той жах варварства, який переживала ця земля, і Запорізька земля зараз це теж переживає. Ми бачили, значить, спочатку це жіноче взуття, так? І фарбою, червоною фарбою це малювали, так придумали. Ось бачимо зараз ці, що це за жіноче взуття, звідки воно взялося? Колись нашому фонду там з одягом для переселенців передали скопом і ці там підошви. А, це не саме взуття, це колодки, так? Це колодки для жіночого взуття. Їх було близько 200 пар. Ну, одяг ми вже давно пороздавали, а колодки, ну, я тоді, ще в 18-му році, я думаю, як їх треба корисно використати. І, в принципі, ну, ми розуміли, що ми зробимо колись таку акцію, і саме в День художника ми зрозуміли, що час показати, що художники теж на фронті. Так. Це наш мистецький фронт. Колю, тут якраз про подорожування ось цієї роботи, сказати б так, і про подорожування пісень. Давай про твій акустичний тур, згадаємо його. Ну, трохи про ідею і наскільки уявлення про те, що це буде, потім втілилось, відповідало, не відповідало. Ну, тобто уявлення про досвід і досвід. Давай про це. Насправді, я знав, що наприкінці вересня їду на Львівщину в рамках проєкту «Відкриваємо скарби України». Це польсько-український проєкт, який мав статися ще у квітні, але посунувся в часі. І насправді велике здивування і якась радість, що він все-таки стається навіть зараз в умовах війни. І дуже на часі, тому що коли Росія нас фізично знищує культурно, бо теж бачимо вчора в Києві, так прилетіло і до музею Ханенків, і Шевченка, і бібліотека Максимовича, і так далі, то в цих умовах ми маємо підкреслювати, яка у нас є культурна спадщина, історична, ще активніше заявляти про свою ідентичність. Так. Ось. І я радий, що цей проект стався. Так. І думаючи про цей проект, як він відбудеться, як я побачуся з друзями, які зараз на Львівщині, то мені вирнула ідея поєднати це з чимось корисним, що я вмію робити, наприклад, заспівати. І це буквально розгорнулося такою ідеєю. Я там йшов додому, повертався, подумав, що можна щось таке створити. І можна було би якось відхилити цю думку, як, можливо, невчасну і так далі. Але я подумаю, спробую запитати у своїх львівських друзів, а потім київських. Якось воно так почало обростати такою. І потім вже доросло до такої несамовитої помочі, допомоги, коли там хтось допоміг з апаратурою, хтось допоміг з підключенням, хтось там знайшов кахон, це інструмент такий перкусійний, хтось там долучився з гітарою, там у Львові долучилися хлопці з гурту «Рококо», тобто додалася віолончель. Це ми бачили, неймовірно красиво. Причому у нас не було жодної репетиції, тобто це дійсно був квартирник, така жива взаємодія, де це все було недосконало, але живо, і з таким дійсно підхопленням одне одного в моменті. І це було навіть символічно, як все, що зараз в Україні відбувається, коли ми підхоплюємо одне одного спонтанно в критичних ситуаціях. Ситуація, яка зараз не мала репетиції жодної, тобто ми ось зараз все з нуля створюємо.
згадуємо. І це був концерт у Львові, в Івано-Франківську і два концерти в Києві. І ми збирали так, кошти для у Львові і Франківську для Андрія Сніцарчука і Автороти. Це актор театру Марії Заньковецької у Львові і теж мій друг і чоловік моєї подруги. І ми ось вигадали таку ідею позбирати для них. Вони зараз на Донецькому фронті. Напрямку 103-ї бригади, так, і постійно якби довозять необхідне на фронт. От. І друга частина київська, ми збирали кошти для Асоціації родин захисників Азовсталі. Тобто у нас був проєкт 4 вересня, де організаторками були Ярина Геращенко, Віталія Король. І я з ними порадився, і ми от вирішили київську частину присвятити зборові коштів на медичну гуманітарну допомогу звільненим бійцям. От, і теж вийшло назбирати коштів. До речі, один з закладів, який нас приймав, це був заклад, де арт-директоркою є теж дівчина, звільненого в останньому обміні хлопця. От, тому це теж була така так, важлива подія, так. Особиста історія. І от для мене теж такий дуже цінний особистий дотик до цих історій. Їхав ти з одною гітарою? З чим ти їхав? І першим був Львів. Ти нас привітав, якраз мені здається, ми в ВТР виходили, а ти якраз добрався до Львова і всім... Напевно, я з Києва виходив так в ефір, якраз після цих обстрілів колони. Я їхав без нічого, тому що я міг їхати з клавішами, але це було незручно. І це теж така важлива частина, коли простір підхоплював, коли там клавіші нам дали в театрі Заньковецької, там в Франківську. Просто ми знайшли простір, де нам допомогли з клавішами в Києві. Подруга допомогла, Іванка Свіляр, теж поетка, музикант і так далі. Тобто всюди люди охоче підтримували цю ініціативу і в плані фізичному, моральному, фінансовому. І тому все сталося. І от в цілому вдалося за 4 концерти зібрати майже 30 тисяч гривень. Супер. І є радість, що вони будуть корисно використані і теж наближатимуть нашу перемогу. Зараз до Максима. Оці перформанси, оці акції, оці ідеї, ще починати з Запорізького шпиталю. І далі що відбувається? Те, що робить благодійний фонд «Покоління майбутнього», як вони виникають? Бо я знаю, що більшість з них, от, власне, ти і придумаєш. Тобто, як це виникає і звідки береться ресурс це втілювати? Ну, я хочу сказати, що у мене там одна з головних моїх переваг, що в мене є творча інтуїція. Яку я намагаюся розвивати і застосовувати будь-де. От. І у нас є, наприклад, там багато партнерів, тому що ми, я ще є приватним підприємцем, які бачать, що ми робимо. І ми багато разів відштовхувались від конкретної ситуації. Є якийсь запит, є там у нас партнери, і ми ніби такий з'єднуючий фактор, щоб зробити там добре діло, допомогти там нашим захисникам, допомогти там переселенцям. Ви така точка дотику, да? Ми любимо слово дотик, бо ми радіо на дотик. Ну, тобто ви ті, до якого дотичні різні, і тоді щось виходить, от коли збирається синергія така. І от, якщо говорити про шпиталь, от оці акції зараз, ми не говоримо, що далі ви плануєте, бо зараз, але от відчуття, що все продовжується. Нема зараз, от через ті повідомлення, які отримуємо, нема от відчуття, що треба почекати трошки, подивитися, коли воно далі буде. Я бачу, що дехто вирішив там поїхати зараз в Запоріжжя, там перечекати, в декого з'явилася апатія. В мене, наприклад, з'являється більше ненависті, більше там злості, люті на цю всю війну, яку розв'язала Росія проти України. І ми будемо до кінця боротись, ми вистоїмо, Україна переможе. І всі повинні так згуртуватись і працювати на нашу перемогу на будь-якому фронті, мистецькому, волонтерському, на будь-якому. Я, можливо, додам такий акцент про те, що дуже приємно, що зараз є така тенденція вшанування живих героїв. Бо мені здається, раніше була така історія, що героєм є той, хто помер дуже давно, і ми от лише так після смерті вшановуємо. А зараз дійсно є багато прикладів, коли ми цінуємо за життя. І це наскільки дуже це важливо. Бо скільки було довгий час недооцінених українських митців, геніїв, там лікарів і так далі, які
не були вшановані прижиттєво, ну, і за це безумно шкода. Тому коли зараз там вітають Залужного там з днем народження, чи коли розходяться портрети азовсталівців як справжніх героїв, коли вручаються, ну, нагороди і звання героїв, на щастя, не тільки посмертно, це теж дуже важливо. І чути, коли так, звичайні люди, навіть не на рівні державного вшанування, дійсно вважають їх героями, коли сучасне мистецтво теж показує там щодня, наскільки цінний кожен захисник там чи людина на своєму фронті, який би він не був, медичний, мистецький, фізичний і так далі. Тому он зараз ДСНС, он зараз комунальники, навіть ті, хто зараз роблять можливим життя, так, нормальне життя. Так, так, це... один з наших моралів був про лікарів-суперменів. Так, да, це, да, от, да. Кожен лікар – це, власне, супермен, який рятує щодня життя, ну, поранених, так, і наскільки мене ця тенденція дуже тішить. От нарешті так є. Радіо на дотик. На дотик.